Ф'юмаж – сюрреалістична художня техніка, в якій зображення отримують за допомогою полум'я. Сліди вогню і диму створюють на папері об'ємні зображення, які стають основою картини. Саме в цій техніці виконані представлення роботи. Сьогодні дебютна виставка Ольги Сьомки. Сьогодні ми познайомимося із непересічною, ексклюзивною технікою виконання малюнків і, власне, із філософією сприйняття світу самої авторки. Художниця розповідає, що повторити картину неможливо, тому що вогонь щоразу диктує свої умови. Вона ж лише направляє його. Увидев однажды работу канадского художника в этой технике, которую рисуют, мне захотелось повторить. И, следовательно, я начала пробовать. Ушло около года в подборе материалов, в подборе техники. И вот теперь уже 2 года я создаю такие картины. Виставку відвідали рідні та друзі Ольги. Кажуть, що в захваті від картин і запрошують всіх бажаючих також ознайомитися з ними. Захоплюють тим, що вони залишають враження. Враження залишають надовго, враження залишають позитивне. Я такого ще ніде не бачила. Це дуже цікаві роботи, роботи, які хочеться переглядати, мабуть, і мати декілька картин у себе вдома. Анатолій Васевич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».